Політика.UA продовжує парламентський ефір. Радий вітати усіх, хто щойно до нього долучився. Микола Білісков, заступник директора Інституту світової політики, наш гість у наступні 20 хвилин. Пане Миколу, радий вас вітати. Доброго дня. Дозвольте розпочати із подій цього тижня. На жаль, трагічними вони були. Чергове порушення режиму перемир'я. Що цікаво, що це вже домовленості певного оновленого, перезавантаженого формату, принаймні з української сторони, Мінської тристоронньої групи. Це вже домовленості з, так би мовити, новою українською владою. Пане Миколо, про що свідчать ці факти? Чи означають вони, що в принципі нічого не змінилося і договороздатність вона не покращилася? Насправді ситуація важкою по декільком причинам. Ну, перше, треба розуміти те, що навіть якби не було перемир'я, є ризики того, що наші військові час від часу гинуть. Тобто, насправді, незалежно від того, чи був би факт перемир'я, ризик є постійний. Минулого року більше 100 осіб загинуло військових, відповідно. В рамках року, так? Так, тобто ризик є постійно цього всього. Тут треба ще розуміти один момент. Насправді, застосування таких речей, як ручні протитанкові гранатомети, та міни, це вирішується на місці, умовно кажучи. Якби застосували реактивну артилерію, ствольну артилерію, там калібра 122-152 мм, масовано особливо, то було б зрозуміло, що явно мова йде про наказ, який прийшов як мінімум із Новочеркаська, де знаходиться 8-ма загальна військова армія, а як максимум з Генерального штабу з Москви, відповідно. Тобто я б не сказав би, що, скажімо, це порушення, воно говорить про такі фундаментальні речі. Тобто треба розуміти те, що з тої сторони є теж люди, які будуть зривати спроби припинення вогню, навіть якщо буде, наприклад, на це згода із боку Москви, умовно кажучи, тому що є певні кола. Тобто фактор виконавців не варто відкидати, так? Абсолютно. Фактор того, що, скоріше за все, приймав наказ віддавався командиром. Так, скоріше за все, це був російський командир, тому що навіть на рівні рот окремих це вже росіяни, але, знову ж таки, є певні групи, які не зацікавлені в тому, щоб було перемир'я. І тому, що вони зникнуть фактично в випадку реалізації подальшої Мінської домовленості. Тому, скажімо так, ситуація важка, але, умовно кажучи, якби була стара влада, залишалася, якби не було перемир'я, вона б так само залишалася важкою, але контрольованою. На щастя, контрольованою вона залишається. Хоча зрозуміло, що це потужний удар під мирні ініціативи Володимира Зеленського. Але цей аргумент, наприклад, в нашому діалозі з Європейським Союзом, з Францією, з ФРН, що ми миру хочемо, ми демонструємо ці наміри, ми припинили вогонь, ми намагаємося розвести сторони, розмінування почати біля Синиці Луганської, не хоче інша сторона. Тобто, умовно кажучи, щоб зняти таким чином тиск на Україну, у нас буде потужний аргумент, якщо уявимо, все-таки нормандська четвірка збереться на найвищому рівні, хоча це мало ймовірно насправді, скоріше за все, буде зустріч лише на рівні зовнішньополітичних радників наприкінці цього місяця. Але в Україні буде дуже потужний аргумент. І, знову ж таки, можна по-різному ставитися до цієї ситуації, трактувати, але Україна змушена постійно, знову ж таки, оці такі взаємодії з Європейським Союзом демонструвати, що вона хоче миру. А цю демонстрацію не можна провести без того, щоб говорити про припинення вогню. Тобто, умовно кажучи, так, ситуація трагічна. Загалом загинуло взагалі з початку цього перемир'я 6 осіб. Тобто ще 2 особи загинули до цього, але, скажімо так, якоїсь такої катастрофічної ситуації не сталося, умовно кажучи, і гра набагато тонша, чим здається дуже багатьом. Просто так, ця ситуація, будемо говорити об'єктивно, вона використовується в Україні внутрішньополітичними гравцями в рамках дуже активної внутрішньополітичної боротьби. Це було і за президента Порошенка, відповідно, тільки якби збереглася влада Порошенка, то він би був би в такій незручній ситуації, фактично, умовно кажучи. І так само вона використовується тепер внутрішньополітичній боротьбі в Україні політичними опонентами Зеленського для його критики. Пане Миколо, ви вже висловили певний песимізм стосовно імовірності зустрічі нормандської четвірки на рівні президентів країн. Власне, Володимиром Зеленським була акцентована ця ідея, було звернення до представників нормандської четвірки. Скажіть, чи не перебільшена реакція деяких вітчизняних експертів, які, ну, не зраду, але принаймні дуже неоднозначно оцінили позицію Франції і Німеччини стосовно от перспектив цієї зустрічі? Позиція цих країн справді стримана, якщо орієнтуватись на ті візити, які були в Берліні, в Париж, особливо в Париж, відповідно, і прес-конференції з Макроном, то коли Зеленський говорив чітко про зустріч в нормандському форматі на найвищому рівні, то Макрон якось оптичніше говорив, скажімо, щодо цього. З вуст Меркель взагалі не було якоїсь конкретики, але можна підозрювати те, що, в принципі, тут із Росією позиція співпадає, Франції, ФРН, що вони чекають більшої конкретики по наповненню практичної реалізації Мінських домовленостей. Наскільки розумію, зараз цього всього немає, тому що об'єктивно нинішня влада, вона була зайнята останньою
останні два місяці виборами. І вона все коригувала з точки зору виборів. Всі ці меседжі, які були, вони робилися з точки зору виборів, з точки зору внутрішньої політики. Це, звичайно, негативно певним чином позначається на позиції влади, на позиції Володимира Зеленського, тому що він себе заганяє в пастку, фактично таку. Він завищує очікування, що може бути мир, але об'єктивно мир на сьогодні може бути лише на російських умовах. Тому скажіть, чи не заганяють нас у пастку прямих перемовин з Російською Федерацією? Про це також говорять експерти. Самі прямі переговори, вони не такі страшні, якщо може бути на них. Тобто сам факт переговорів, це не так страшно. Більше того, я підозрюю, що сама російська сторона не захоче сідати з нами в прямі переговори двосторонні, тому що об'єктивно лідер РФ, незалежно від того, хто знаходиться в офісі президента чи в адміністрації президента, він не вважає українського лідера собі рівним. Тобто тут може ще виникнути така проблема. Відповідно, і так, от такі внутрішні процеси позначалися, і єдине, що було в нової влади по конфлікту, це ці гуманітарні моменти, власне, от покращення життя, деескалація певна на лінії зіткнення, але реально ніякого плану не було такої конкретики, крім першого пункту, власне, про що говорили 12 липня зовнішньополітичні радники, про що детально доволі розповів Вадим Пристайко, і вже в відповідях на питання він сказав цікаву тезу. Одна журналістка, яка йому задала, а ви говорили далі першого пункту мінських домовленостей, тобто припинення вогню, розведення сили, верифікації і цього факту з боку ОБСЄ. Він сказав ні. От, тобто це теж показує, що українська сторона ще ніякого детального плану не має, і в цих умовах ні Берлін, ні Париж, ні Москва не бачать сенсу зустрічатися. Плюс згадуємо те, що Москва ще навесні вустами Лаврова, і ось буквально на днях словами Олексія Чеснокова, який наближений до Владислава Суркова, чітко сказала, що ми готові на переговори на найвищому рівні, чого не було із жовтня 16-го року, лише коли Україна не просто погодиться, але і прямими своїми діями, кроками буде демонструвати готовність реалізувати політичну частину Мінських домовленостей. Тобто Москва, окрім того, що їй потрібен загалом якийсь план, який потрібен план західним нашим партнерам для того, щоб сідати за стіл переговорів, тому що справді сісти поговорити це не той формат, в якому взаємодіють лідери держав, скажімо так. Росія ще висуває додаткові умови, і президент Зеленський знову ж таки себе заганяє. От постійними, що повинен бути мир, давайте швидше на найвищому рівні зустрічатися. Він себе заганяє в пастку, тому що Росія, бачачи оцю слабкість, бачачи отаку налаштованість президента на мир, на зустріч на найвищому рівні, вона об'єктивно буде підвищувати ставки в грі і використовувати це. Тобто президента нашого чекає дуже скоро непростий вибір, насправді. Скажіть, чи правильно я розумію логіку наших партнерів, і, зокрема, і Російської Федерації, що наразі чекають, от про що ви говорили, конкретного наповнення Мінського плану саме від нас? Тобто ми маємо піти на якісь компроміси, на якісь поступки, щоб дати якийсь шанс компромісу? Тут ситуація наступна. Так, з точки зору Російської Федерації, виключно ми повинні робити відповідні кроки. Вони абсолютно не бачать жодних кроків своїх, фактично. Наші міжнародні партнери насправді розділились, тому що ми не забуваємо про Сполучені Штати Америки. І якщо орієнтуватись на заяви Курта Волкера, який, скажімо, в цьому плані є певний позитив в його роботі, він відкрито комунікує, говорить, є чітка позиція, то він навпаки говорить, що Росія має приймати кроки, що Україна прийняла відповідні кроки. Ну ось, можливо, скоріше за все, в Верховній Раді наступного скликання прийдеться знову приймати, продовжувати дію закону про особливості місцевого самоврядування. Для того, щоб той же Курт Волкер міг сказати, Україна все, що від неї залежно, зробила, тепер має робити Російська Федерація відповідно. Наші західні партнери тут займають середню лінію між російською і американською, тому що якщо орієнтуватись на заяви відповідно очільників зовнішньополітичних відомств Франції Ферен, які були в Києві, це кінець травня, згадуємо, це ще напередодні зовнішньополітичних турне європейського Зеленського, то у заяві МЗС ФРН така була чітка заява, що і Україна, і Росія мають приймати відповідні кроки. Тобто така середня позиція, і вона дещо перетинається з російською, тому що російська, вона теж хотіла б непослідовний процес, який ми до цього просували, тобто спочатку безпекова вся складова вирішується, потім політична, щоб відбувався паралельний процес. В цьому певний перетин є, і в цьому є певні ризики. Тому що об'єктивно, якщо почнеться паралельний процес, то можуть скластися умови, коли Україна більше виконує по політичній складовій, а Росія або нічого, або дуже мало виконує по безпековій складовій, відповідно. Тобто тут, звичайно, певні ризики є, але сказати, що от зараз склалася така ситуація, що будуть тиснути на Україну, як це було, наприклад, в 2015 році, згадуємо цей процес, особливо європейці, не можна сказати. Хоча, звичайно, ризики є, тому що, от я думаю, показав, що певний перетин російської і європейської позиції, хоча вони не ідентичні, але вони є, що вони, в принципі, виступають за такий паралельний процес. Пане Микола, а занурення Сполучених Штатів Америки у цей процес, от власне голос Курта Волкера, це максимум, наскільки готові США зануритися? Адже президент України не приховує, що хотів би долучити Сполучені Штати на більш вищому рівні до
до тієї чи іншої платформи. Щодо цього питання теж Курт Уолкер цікаво говорив і говорив неодноразово, і говорив, в принципі, правильно, я погоджуюся, що питання не в форматах. Ми можемо сказати завтра якийсь там 10-сторонній формат, умовно кажучи, або 20-сторонній формат. Питання в тому, щоб якось переконати російське керівництво Володимира Путіна в тому, що той статус-кво на Донбасі, який склався, він не в їхніх інтересах. І це треба саме переконувати, тому що зараз немає такого великого бажання з боку Заходу, Європейського Союзу взагалі, ще менше, якимось чином тиснути санкціями і міняти таким чином цю калькуляцію в голові російського керівництва. Тобто треба якось переконати їх, що цей статус-кво невигідний, щоб вони почали відповідно вихід. Насправді, якби я об'єктивно був на місці там Вадима Пристайка, то найперше, що я радив президенту, переконував би його питання не в форматах. І я б не витрачав би час під час наступного візиту, тобто майбутніх переговорів на рівні лідерів України і США, я б не витрачав час на оці пусті фактично розмови про формат. Тому що американцям об'єктивно немає ніякої потреби створювати якийсь новий формат. В них є двосторонні канали взаємодії, не лише Волкер, Сурков, але й на рівні заступників міністрів закордонних справ, на рівні міністрів закордонних справ, навіть на рівні керівників держав. Перше, що треба говорити, що нас цікаве. Добре, американці не хочуть зараз приймати санкції. Відповідно, і санкції, до речі, навіть які запроваджуються, вони дадуть ефект десь там в кінці 2020-х років. Ну, у нас чекати зараз часу немає. Нас повинні цікавити ініціативи, які зараз посилюють обороноздатність України. Умовно кажучи, зараз йде мова про купівлю додаткової партії ПТРК «Джевелін», то, можливо, була більш масова закупка, і не просто за українські гроші, можливо, в кредит. Умовно кажучи, під маленький відсоток, щоб ми могли набагато більше купити відповідних систем. Оскільки саме укріплення обороноздатності потенціалу ЗСУ для можливості протидіяти або локальній ескалації на Донбасі, або ескалації загалом по периметру нашого всього кордону, це от саме той інструмент, це саме той момент, який мав би бути в цій стратегії довгостроковій на 5 років, яку б мала ухвалити Україна, яка б наближала нас до миру, але вже на наших умовах. Не на російських умовах тут і зараз, але на наших умовах. От це б, щоб нас мало б цікавити у взаємодії з Сполученими Штатами Америки. Ну, подивимося, як буде. Але ось я все-таки ставку на розширення формату, на залучення американців не робив, тому що шансів дуже мало, що вони будуть залучені. Напряму. Пане Миколо, стосовно нового українського парламенту, наскільки серйозними виклики є тут? Ви згадували про ситуацію стосовно закону про так званий особливий статус, що доведеться визначатися, що з ним робити. Скільки ще таких непростих питань стоятимуть перед новими депутатами? І чи погоджуєтеся ви із думкою деяких політиків, політичних сил, що в новому парламенті певні червоні лінії вони можуть бути розширені? Саме для України червоні лінії. Ну, я не думаю, що буде вже така велика проблема із пролонгацією відповідно закону про особливості місцевого самоврядування, тому що в ньому чітко написано, що він може вступити лише в дію, коли росіяни будуть на Донбасі. За певних умов конкретно. Тобто це не так страшно, як здається, відповідно, і це потрібно для більшої гри. Воно каже, щоб говорити, що м'яч на боці Російської Федерації, Україна абсолютно все робить, і власне Курт Уолкер говорив постійно до цього. Щодо розширення червоних ліній, ну я б не хотів займатися спекуляціями, особливо зважаючи на те, що в нас є багато експертів, які працюють на ті чи інші політичні сили, озвучують ті чи інші меседжі. Я б цим не займався, будемо дивитися насправді, як буде поводити себе новий парламент в плані зовнішньої політики, в плані нацбезпеки і оборони, але першим завданням, окрім цього закону, це буде прийняття бюджету на наступний рік. І навіть обіцяють нам, що його приймуть не так, як зазвичай в грудні, а внесуть у вересні, як це має бути по закону, і приймуть набагато раніше. І от, звичайно, цікаво буде, це, по-перше, скільки коштів виділять, тому що запит був взагалі феноменальний, 218 мільярдів гривень, при нинішніх 102 мільярда гривень, бачимо навіть більше, чим у два рази збільшення, але я думаю, таку цифру не схвалять, але якщо схвалять цифру на рівні десь 150 мільярдів гривень, це теж буде непогано, це потужний показник. І подивимося, чи виконають, наприклад, обіцянку, яку вже анонсував секретар РНБО фактично на одній з своїх публічних виступів, публічних тез, про те, що частина закупівель буде відкритою, яка стосується, умовно кажучи, ремонту техніки старої радянської, закупівлі боєприпасів до цієї самої техніки, умовно кажучи, тобто не до перспективних програм. І якщо це зроблять, по-перше, з одного боку, це має збільшити ефективність використання цих коштів, тому що з цим проблеми є. А по-друге, це буде гарним сигналом для наших міжнародних партнерів, оскільки це те, що вони чекають від нас. Це буде один із таких моментів, який дозволить вибудувати більшу довіру і, в принципі, дозволить нашій дипломатії взаємодії з США говорити, що а давайте ми будемо збільшувати допомогу. От якщо в цьому році 300 мільйонів іде по лінії Пентагону, з яких 100 мільйонів буде йти на
летальні оборонні збройні, то ми можемо вже казати, що давайте там 400, або можливо навіть 500, з яких там 150, а може й 200 підуть на летальні оборонні збройні, тому що чим ефективніше Україна буде використовувати наявний свій бюджет, то це ж буде гарантія для американців, що вони нам допомагаючи вивільнятимуть якісь кошти наші, вони будуть ефективно використовуватися. Тобто, якщо буде отака гра, і в принципі нова влада, вона має таку можливість, вона має монобільшість, якщо вона піде на такі кроки, це буде абсолютно позитив, і це дозволить вирішити не одну, а відразу декілька зайців, умовно кажучи, вбити. Це буде і для нашої взаємодії з Росією, фактично, в цій конфронтації важливо, і для взаємодії з нашими західними партнерами і з НАТО. Скажіть, чи вітаєте ви ідею оптимізації чи реорганізації управління от цієї оборонної сфери в рамках законодавчого органу, в рамках виконавчого? От, зокрема, нова влада, представники нової влади критикували досягнення Міністерства тимчасово окупованих територій, чи можливі тут видозмінення? Є ідея створення комітету з реінтеграції чи додачі цього терміну до якогось комітетів? Власне, чи потрібні такі зміщення фокусів уваги? Я думаю, ця вся бюрократична тяганина, це все вторинне. Первинне – це те, скільки в нас буде ресурсів, умовно кажучи. От якщо вдасться Зеленському реалізувати те, що він вчора озвучив в Туреччині, а програма доволі потужна, доволі амбітна, яка в тому числі передбачає ріст ВВП на рівні 5-7%, це більше, ніж в два рази, чим зараз ріст економіки, фактично тоді з'явиться більше ресурсів, можна насправді буде краще реалізувати гуманітарні, умовно кажучи, аспекти, реалізувати те положення, ту ідею, що треба створювати якби на звільнених територіях Донеччини і Луганщини вітрину, фактично показувати, що ось є рівень життя такий на окупованих територіях, є рівень життя такий на наших територіях, але тут теж є ризик. От ця стратегія, новизна, яка була запропонована порівняно з адміністрацією Порошенка, що от гуманітарні аспекти, відбудова, покращення життя, вона без, скажімо так, без прогресу по врегулюванню, вона теж несе в собі ризики. Які ризики? Оскільки зберігається можливість ескалації, без прогресу по врегулюванню конфлікту, то зберігається можливість знищення того всього, що або буде збудовано, або буде відбудовано, умовно кажучи. Тобто тут треба якось зрівноважувати інвестиції, і мова йде про той самий інвестиційний форум на вересень в Маріуполі, відповідно, із прогресом. Тому що якщо не буде прогресу, то ризики ескалації зберігатиметься, і можна нівелювати все те, що буде зроблено. Можливо, треба буде таким чином почати говорити про введення миротворців ООН на лінію зіткнення. Так, це не найідеальніший варіант, тому що найкраще було б на всю територію, і таким чином Росія пішла з обличчям, але це теж не найгірший варіант, тому що об'єктивно тоді будуть миротворці фактично виконувати функції ООС, плюс вони зекономлять значно кошти, тому що ООС доволі коштовна річ, а це все проїдання відповідно. І я думаю, таким чином можна буде створити більший рівень безпеки для того, що буде або відбудовано, або створено наново відповідно. Тобто тут треба гуманітарні аспекти все-таки поєднувати з певними політичними аспектами, тому що якщо не буде прогресу по цих політичних аспектах, то і гуманітарні аспекти теж будуть під загрозою. Пане Миколо, ну і на геополітичний рівень. Наскільки він сьогодні є сприятливим чи навпаки для, так би мовити, проведення Україною самостійної безпекової політики? Я маю на увазі, зокрема, і про те, що ми дізналися про офіційне завершення так званого ракетного договору між Сполученими Штатами та Російською Федерацією. Ну і от зараз експерти говорять, що поділити світ на двох вже не вдасться. Є Китай, який виходить також на лідерські позиції. От Україна в таких умовах вже не біполярного світу може провадити якусь власну безпекову політику? Ну, фактично ми її провадимо. Так, ми слабка держава порівняно з іншими гравцями, але це не означає, що ми позбавлені суб'єктності взагалі і не позбавлені можливості своїми цілеспрямованими діями посилювати обороноздатність. Не треба забувати те, що з 2014 року ми самі свою безпеку гарантуємо. Так, міжнародна підтримка важлива, але давайте будемо чесно, загалом вона не критична. Так, була б, наприклад, більша кількість жертв, але загалом вона не критична. Якщо говорити про крах угоди ДРСМД, то так, справді, вона створює певні ризики додаткові для України, тому що тепер Росія зможе відкрито створювати наземні комплекси відповідно середньої дальності. Це набагато дешевше, ніж створювати ракетні комплекси середньої дальності, які базуватимуться на морських чи повітряних платформах. Але і перебільшувати російську загрозу теж не варто. З двох причин. По-перше, Росія не виробляє таку кількість ракет, яка б була загрозлива для України. Тобто їм для накопичення такого арсеналу, який б в разі одномоментного застосування дав би переваги, треба 5-7 років.
при сталому рівні фінансування. Це перший момент. А другий момент, навіть якщо буде в них ці умовні там 1000-1500 крилатих ракет, які справді в випадку першого залпу можуть нанести критичну шкоду ЗСУ і позбавити її можливості чинити організований опір, навіть якщо буде проведення операції гіпотетично проти України, я сумніваюся, що весь арсенал цих систем буде використано по тій простій причині, що вони створюються в першу чергу не проти України. Ці системи створюються для конвенційного стримування НАТО. Вони створюються на випадок гіпотетичного конфлікту із НАТО Сполученими Штатами Америки для того, щоб наносити удари по всій території Європи. І для Росії просто нелогічно для проведення цієї загальновійськової операції проти України, якщо ми моделюємо цей такий апокаліптичний сценарій, такий негативний сценарій, звичайно, для України, який буде випробуванням, але вони все одно, навіть маючи ці ракети, яких в них немає в достатній кількості, вони не відстріляють більше 20-30% цих ракет. Тобто все не так катастрофічно, як здається, але, звичайно, треба приймати певні контрзаходи. Я вам дуже дякую за те, що завітали до нашої студії. На жаль, маємо завершувати. Микола Білісков, заступник директора Інституту світової політики, був гостем парламентського ефіру. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.